Безпека – це один з головних критеріїв оцінки якості життя у сучасному мегаполісі. Безпечне місто – це крок у майбутнє. Метою проекту є кардинальне підвищення рівня публічної, техногенної та екологічної безпеки за допомогою сучасних технологій, єдиного центру обробки інформації, ультрасучасних смарт- і роботизованих камер. Доцільність реалізації проекту «Безпечне місто» визначалася починаючи ще з 2004 року. Але тільки у 2016 році Київська міська державна адміністрація розпочала реалізацію проекту за підтримки компанії «Hikvision». Відповідно до законодавства України, вибір виконавців проекту здійснено через систему державних закупівель «Прозоро» шляхом проведення електронних торгів, за результатами яких обрані лідери ринку безпеки. Усього за 2 місяці у важких погодних умовах було встановлено тисячі відеокамер. 3723 камери встановлено на об'єктах соціальної інфраструктури міста – школах, дитячих садках, поліклініках, лікарнях, музеях та театрах. Ще 339 камер встановлено у центрі міста та на автомобільних мостах через річку Дніпро. Завдяки функції розпізнавання державних знаків забезпечено можливість безперервного контролю транспортних потоків, автоматичної фіксації порушення швидкісного режиму, пошуку викрадених автомобілів. Смарт-камери Hikvision мають свій, заздалегідь запрограмований сценарій інцидентів, при виникненні яких система автоматично інформує ситуаційний центр, що дозволяє забезпечити оперативну реакцію відповідних служб. На головній площі країни встановлена унікальна камера PanaView з оглядом у 360 градусів. З метою забезпечення збору, накопичення, обробки відеоінформації та метаданих побудована хмарна платформа загальною потужністю в 11 тисяч каналів, які забезпечують безперервний запис відеоданих загальною ємністю 3,36 петабайти. Можливості створеної клауд-платформи дозволяють впровадити потужний програмний комплекс аналітичної обробки відеоданих. Однією з важливих перспектив аналітичної системи є детекція та розпізнавання облич, а також запровадження автоматичної обробки відеоінформації у відповідності до потреб користувачів, що дозволить значно підвищити рівень роботи та швидкість реагування відповідних служб. Найближчою перспективою розвитку системи є встановлення ще 4000 смарт-камер і включення у єдиний загальноміський комплекс вже існуючих систем відеоспостереження, поступово забезпечивши покриття найбільш важливих для життєдіяльності міста об'єктів. Особлива увага приділятиметься питанням контролю за в'їздами в столицю. Важливим елементом загальноміської системи відеоспостереження стане комплекс технічних засобів моніторингу на Трухановому острові – легенях міста. Також система повинна буде використовувати пересувні комплекси збору відеоінформації, у тому числі безпілотні системи. Наразі віддалені фрагменти системи «Безпечне місто» розгорнуті у головних управліннях Національної поліції та Служби безпеки. Надалі планується також долучити до системи пожежну, рятувальну, медичну, дорожню та інші комунальні та державні служби. Побудова системи «Безпечне місто» є потенційною можливістю для розбудови безпечної країни. Адже найвищою цінністю у правовій державі є життя людини.